Виносять парти, заносять будівельні матеріали. У 6-й школі активно готуються зустрічати новеньких. Для учнів 10-ї школи тут готують 12 кімнат. Капітально відремонтувати їх повинні встигнути за 2 тижні. Саме стільки часу триватимуть додаткові канікули для школярів 10-ї ЗОШ. Ці 2 тижні прийдуть дуже швидко. Я хвилююсь, щоб ми вклалися всі 2 тижні. За 2 тижні майстер будівельної бригади управління освіти разом із 2 колегами встигне відремонтувати лише цю класну кімнату. Тут роботи не початий край, зізнається Валерій. А працюють поки що лише 3 ремонтників. Спочатку просто підготуємо всі ці стіни, обдеремо, обчистимо, тому що це мел, це треба все смивати. Нормально на мел не приклеїться, ні обої, ні що. Покрасимо потолки, а вже потім поклеїмо обої. До колишнього кабінету географії через 2 тижні повинні вселитися старшокласники сусідньої 10-ї школи. Для 5-11 класів переселенців виділять весь 3-й поверх. Якщо б до вас приїхали гості, ви ж би теж би потіснилися. От, а як? Будемо працювати, будемо робити. Гості їдуть не самі, а з власної адміністрації, вчителями і дітьми. Тепер під одним дахом буде двовладдя – 2 різні школи. Заступники сядуть ось тут, в цьому кабінеті. Директор сяде на 1-му поверсі, напроти кабінету директора є ще один кабінет, де вони, я думаю, порозуміються дуже добре. Секретарі сядуть разом, а обидва кабінети будуть напроти друг друга. Так що все в нас розміщається нормально. Просто розклад треба врегулювати і все. Кожен директор керуватиме своїми підлеглими і відповідатиме за своїх дітей. Гостинно налаштовані школярі 6-ї школи. Вони ще жодного разу не бачили новеньких та добре знають причину їхнього переселення. Ображати сусідів не будуть. Вони приїхали з нас з 10-ї школи, тому що в них в школі є така проблема, в них рухається стіна. І якщо вони до нас приїдуть, ми будемо дуже дружелюбні і задоволені те, що в нас будуть нові друзі. Скажемо привіт і дружелюбно приймемо. Треба спочатку поговорити спокійно, а потім треба поговорити, а не дратися. Що хтось зламає руку, а хтось ногу. Нельзя. Поки що ці дітлахи своїм новим друзям поступаються танцювальною залою. Это танцы здесь проходили, здесь зеркала прибиты стационарно, то есть и прибиты они таким образом, чтобы дети не могли их нарушить никаким образом. На місце дзеркала тепер повісять дошку, а там, де зберігалися мати – куточок відпочинку. Тут буде інклюзивний клас. До цього 6-та школа не мала дітей з особливими потребами. Для зручності обрали класи на 1-му поверсі. Тут же розмістять і усю початкову ланку.